Чому на корінні орхідей з'являється білий або іржавий наліт? Чому такий наліт на деяких орхідеях з'являється, а на деяких ні? Хоча я використовую одну ж і ту ж воду, що на одних, що на других орхідеях. Отже, я думаю, що ці питання зацікавлять дуже усіх глядачів, які вже стикалися із цією проблемою, і як її вирішити, я думаю, що не кожен ще знайшов. Отже, вітаю всіх, я Станіслав, і ви на каналі Орхідеї вдома. На каналі вже колись виходило відео, і не одне, а декілька, коли я показував, як у моїй орхідеї біля основання дуже було багато корінців, які були пошкоджені сольовими відкладеннями. Але що я не робив, змивав водою, потім чистив навіть, поливаючи водою зубною щіткою. Після цих процедур соління нібито зменшувалося набагато, але проходило 3-4 місяці, і на цих самих орхідеях у мене з'являвся точно такий же ж наліт, як і був раніше. Я довго намагався знайти причину і пояснити, чому так виходить. І ось нещодавно мені попалися в інтернеті наукові праці двох німецьких вчених. Це праці Гергарда Цоца та Ульриха Вінклера. І після того, як я прочитав їхні висновки, я зрозумів, у чому причина, і хочу цими висновками і своїми дослідженнями і експериментами поділитися сьогодні з вами. Отже, зараз я вам покажу орхідеї, у яких, як ви зараз побачите, чисте зелене коріння. І відразу скажу, що тут був полив зверху. Ну, іноді, можливо, якось і по-іншому, але в основному це був полив зверху. І також ось ви бачите, які є такі із жовтим такі кам'яні налипки ось біля основи орхідеї. І ці орхідеї я поливав через піддон. Так, іноді був полив і зверху, але це іноді було дуже-дуже рідко. Як ви бачите, я зібрав купу рослин. Отже, давайте я ще покажу ще одну рослину, яку я поливав методом оприскування пролива зверху. І вода, до речі, вимивала надлишки. А ось інші орхідеї пили лише знизу. І зараз я буду намагатися показати вам якнайближче ось оцей сольовий наліт. І це не просто оце такий іржавий бруд, а це дуже велика небезпека для веламена. Ну і раз я почав розказувати про вчених, давайте трохи я розповім вам, хто це такі. Отже, Гергард Цоц і Ульрих Вінклер – це провідні дослідники епіфітів. У своїх роботах, наприклад, про роль веламена, вони пояснюють, як працює губчаста тканина коріння. Отже, вони зазначають, що веламен орхідей працює як фізичний насос. І коли ми поливаємо зверху, то вода проходить крізь субстрат і коріння, частково вимиваючи продукти розпаду та старі солі. Ну і це як імітація такої тропічної зливи. А ось
про проблему поливу знизу, вони кажуть, що коли вода піднімається капілярами знизу вгору, вона несе з собою солі з усього об'єму горщика, оскільки випаровування найбільше саме біля основи розетки, де тепліше і є доступ повітря. Отже, солі там висаджуються у вигляді осаду. Отже, Цоц і Вінклер довели, що велемен миттєво поглинає воду, але не може так само швидко позбутися солей, якщо немає проточного руху води. Отже, які висновки та поради можна дати із оцих практичних досліджень, що чи можна поливати знизу? Ну, то можна, але періодично треба робити буде промивання субстрату зверху дистилятом або чистою водою. Тож, я тепер 100% буду комбінувати методу полива зверху і через піддон. Тож, підбиваючи ітоги, можна сказати, що полив знизу програє у довгостроковій перспективі. І коли ви поливаєте зверху, то ви поливаєте розпиленням або проливанням, і свіжа вода щоразу вимиває частину накопичених солей вниз. І якщо є отвори, то вони якраз і вимиваються за межі горщика. До речі, це підтримує стабільний рівень pH та електропровідність біля основи рослини. І ще, що хочу наголосити, це те, що якість води повинна бути належною. Вона не повинна бути жорсткою. І тоді коріння ваших орхідей буде жити довше. До речі, я прочитав у цих вчених ще про їх дослідження, що стосовно коренів, які загубили велемен. Тобто про тяжі, які іноді ми при пересадках бачимо на наших орхідеях. Так от, чи працюють тяжі, чи не працюють. Я раніше заперечував будь-які можливості таких коренів передавати воду і поживні речовини до рослини. Але якщо вам цікаво, що кажуть на цю тему вчені, напишіть, будь ласка, у коментарях, і я найближчим часом, сподіваюся, зможу зняти відео на цю тему. Ну, а сьогодні, мабуть, вже буду з вами прощатися. Звісно, чекаю від вас лайки, питання, коментарі. І, звісно, заходьте на канал Орхідеї вдома знову і знову. Ну, а на сьогодні всім до нових зустрічей. Бувайте!